На лівобережжі Херсонщини, як повідомили в інституті вивчення війни, позиційні бої продовжилися у районі Кринок. Як пише військовий оглядач Олександр Коваленко, попри усі намагання, російське командування не здатне вибити підрозділи ЗСУ з плацдарму на лівобережжі Дніпра. За даними військового оглядача, в районі Кринок російські загарбники зосередили 77 тисяч осіб живої сили, 400 танків, 1100 бойових броньованих машин, 500 гармат та 100 РСЗВ. Втім, варто звернути увагу на те, що постачання підрозділів, які протидіють Україні, українцям відбувається виключно по трасі Т-22-06. Ця дорога розташована за 6-8 кілометрів від протилежного берега Дніпра. Саме подібна географія дозволяє ЗСУ втримувати населений пункт протяжністю 12 кілометрів, не маючи жодної бронетехніки. Зі слів військового оглядача, близькість логістичного шляху окупантів до Дніпра дає наступні переваги силам оборони. Артилерія з правого берега вільно дістає до військ противника, як тільки вони кидають на штурми. Незалежно, чи то піхота, чи то бронемашини. Українські БПЛА можуть безперешкодно бити по ворогу, оскільки росіяни не можуть підтягнути РЕП. Щоб РЕП могли ефективно вставити перешкоду, їх потрібно поставити ближче до лінії фронту, і тоді вони відразу потраплять у поле зору артилеристів. Як зазначає Коваленко, ЗСУ починають проникати на все нові плацдарми, про які саме ділянки йдеться, він не уточнив. Коли українці з'являються у нових точках, то це також вимагає уваги противника. Таким чином з'являється ще одна перевага географії, знижує оперативність тактичних груп ЗСРФ, що діють біля Кринок. Коваленко пояснив, у якому напрямку міг би продовжуватись лівобережний плацдарм. Зазначив, що Кринки входять в агломерацію Козачі Лагері Корсунка з усіма наступними перспективами. Зазначу, що у звіті Генштабу ЗСУ станом на ранок 1 лютого 2024 року вказується, що на Херсонському напрямку українські війська продовжують задавати артударів по ворогу. Окупанти зазнають втрат, але продовжують намагатися вибити силу оборони зайнятих позицій. На карті бойових дій місцевість на лівому березі Дніпра позначена як сіра зона. Тобто тут тривають бойові дії. Її площа 185 квадратних кілометрів, а довжина 56 по прямій. Тягнеться від голої пристані до населеного пункту Дніпрянки. За останні декілька днів воїни ЗСУ змогли розширити плацдарм на лівобережжі Херсонщини. Про це написав депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань. Окупанти, своєю чергою, продовжують щодня атакувати Кринки. Але ЗСУ, за його словами, відбувають усі ворожі атаки. Хлань також розповів, що окупанти почали замовчувати ситуацію у Кринках, тому що лівобережний плацдарм є болючою темою для ворога з точки зору пропагандистської машини. Навіть російські військові, які спочатку показували, що відбувається на лівому березі, і висвітлювали те, що ЗСУ утримують плацдарм і навіть розширюють його, вже мовчать. Наразі плацдарм ЗСУ на лівому березі Херсонщини розширюється не в глибину, а вздовж річки Дніпро. Про це розповів ветеран АТО та військовий експерт Євген Дикий. З його словами, розширювати плацдарм у глибину не дозволяє дальність української артилерії, яка з правого берега прикриває Кринки. Але без цього все одно не обійтися, адже далі нам потрібно буде прориватися до Північно-Кримського каналу. Дикий пояснив, що він є доволі вдалим оборонним рубежем, який допоможе перекидати важку техніку і артилерію з правого на лівий берег. Проте артилеристів, що прикривають Кринки, підточує снарядний голод. За словами Дикого, якщо не розв'язати проблему із снарядами, в Кринках буде зовсім важко, а FPV-дрони не можуть повноцінно замінити артилерію. В той самий час, як пише військовий оглядач Костянтин Машевець, командування противника почало проводити перегруповування та поповнення своїх передових підрозділів, які діють у прибережній смузі на відтінку між Олешками та Корсунком. Тобто саме на тих ділянках, де за думкою противника існує певна загроза активізації ЗСУ через наявність у них тут ряду тактичних плацдармів. А також вони наводять порядок у ланках бойового управління на тактичному рівні та налагодження більш-менш прийнятного рівня взаємодії між власними силами та засобами, які розгорнуті зараз проти українських плацдармів. Зробити все це не так просто, як здається на перший погляд. На даний час проти українських плацдармів на лівому березі Дніпра діють одразу декілька тактичних груп противника, які складаються із частин та підрозділів одразу трьох організацій з різним порядком підпорядкування. Це сухопутні повітряно-десантні війська, а також морська піхота. Окрім цього, тут розгорнута ціла низка різноманітних полків та батальйонів територіальних військ, мобілізаційного резерву і всякого роду добровольців. І все це треба пов'язати не тільки між собою, а й з артилерією, РЕБом, ППО, авіацією, приданими силами та засобами оперативного рівня. Загалом формально тут розгорнуто десь 94-95 підрозділів рівня батальйон. Але з основними типами озброєння та військової техніки ситуація виглядає не так вже й райдужно, бо це приблизно на 14 танкових та 29 мотострілецьких батальйонів. Тому у зв'язку з цим постає цілком закономірне питання про рівень оснащення та озброєння решти умовних батальйонів, які не штурмують Кринки, а прикривають Олешки та Голу пристань і не стирчать в районі Нової Каховки. З артилерією, як пише Машевець, ще цікавіше. На Придніпровському напрямку противником розгорнуто, окрім штатних полкових та бригадних артилерійських груп, а це по 2-3 дивізіони ствольної та реактивної артилерії, одна артилерійська бригада та
4 артилерійські полки. На всіх них тут є 546 артилерійських систем калібром від 100 мм. За словами Машевця, усе артилерійське угруповання противника зосереджене та розгорнуто на Придніпровському напрямку, умовно поділяється на дві нерівномірні частини. Одна безпосередньо підтримує свої війська і ті, які луплять по містам та селам на правому березі. Це зовсім не означає, що цей поділ якось формалізований. Склад артилерійських сил і засобів, які залучаються противником до виконання як першого, так і другого завдання, не є сталим. Втім, може мінятися, доповнюватися чи зменшуватися, або збільшуватись в окремі проміжки часу, в залежності від поточної ситуації чи актуальності виконання самих завдань. Так ось, об'єктивно дії ЗСУ на лівому березі сприяють тому, що противник вимушений перерозподілити вогневі завдання між своїми вогневими артпідрозділами. Все більше на користь підтримки військ. Залежність тут така. Чим ширше та активніше діють ЗСУ на лівому березі, тим більша частина артзасобів противника перемикається саме на безпосередню підтримку своїх військ. На даний момент у противника цілком вистачає артзасобів, щоб одночасно підтримувати свої війська і в той же час активно лупити по українським населеним пунктам на правому березі. Як прогнозує Машевець, найближчим часом на перший план на Придніпровському напрямку, очевидно, знову вийде контрбатарейна боротьба. І от на лівобережжі Херсонщини, в районі Кринок, воїни ЗСУ знищили російський БТР-82А. На опублікованому ролику видно, як БПЛА підлітає до російських позицій і влучно знищує бронемашину ворога. Також в цьому районі військові 65-ї окремої механізованої бригади ударили по російських позиціях. Такі кадри зараз ширяться телеграм-каналами, на них можна побачити, як FPV-дрон підлітає до російських оборонних рубежів і влучно уражає їх. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 32 російських загарбників. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Зазначається, що крім особового складу було ліквідовано одну реактивну систему залпового вогню «Град», 9 гармат, 3 БПЛА та 7 автомобілів.